Жителька Чепелівки Красилівського району Неля Петришина, мама трьох дітей, двоє з яких дошкільнята, звістці про облаштування в селі дитячого садка, каже, радіє. Дуже буде велика допомога, тому що от як вдома зранку дітей завели б в садик і було б більше вдома, що можна було зробити. Зараз жінка в відпустці по догляду за дітьми, але їхній підготовці до школи не може приділити багато уваги. Є господарство, і корови, і свині тримаю, але так само і за дітьми треба дивитись. По вечорам стараюся, щоб більше приділяти їм уваги. Директор Чепелівської школи Володимир Федорчук каже, не всі діти йдуть до першого класу належно підготовленими. У нас працює підготовча група, це тільки діти п'ятирічного віку, а так від трьохрічного до 4 років діти у нас не відвідують дошкільний навчальний заклад, ходять в сусіднє село Воскодавинці, батьки возять, в Красили возять дітей. Тому то, понятно, підготовка тільки починається з 5 років, то це вже, звичайно, що запізніла підготовка для дітей. Тому то у нас дуже важлива проблема – це з дитячим садком. Частину Чепелівської загальної освітньої школи реконструюють під дитячий садок, якого в селі не було з 2002 року. Це буде площа 200 квадратних метрів, і тут планують розмістити дві групи. Розташують дошкільний заклад у теперішній їдальні, яку перенесуть в інше крило, а тут зроблять для дошкільнят окремий вхід. Директор школи каже, зараз навчається 87 учнів, а розрахована школа на втричі більшу кількість дітей. Я думаю, затісно не буде, тому що у нас є десь близько 53 дітей дошкільного віку. Якщо вони тут навіть і розмістяться, то на 87 дітей чи до 100 дітей у нас приміщення достатньо, так як школа розрахована на 320 учне місць. Реконструкцію здійснюватимуть за кошти тергромади, каже секретар Красилівської міської ради Ірина Морозович. Кошторисна вартість такого проекту складає до 1,5 мільйона, орієнтовно з 1 450 000 гривень. І от з нового бюджетного року за кошти громади планується будівництво даного об'єкту, який до 1 вересня плануємо вже завершити, щоб дітки села Чепелівки вже мали свій садочок і зайшли відкриті двері. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.